www.atramento.com. Мы безумно счастливы, что наконец-то в этом 21 году у нас получилось организовать лапы в руки. Пусть они не в мае, пусть они в августе, но они свершились еще и на День защиты бездомных животных. Это вообще большой-большой плюс. Ну, с каждым годом, не знаю, ну, нам, волонтерам, как будто их все больше становится. Но все равно, стерилизуя каждое животное, кошка в год может приводить до 24 котят в год, наверное, то стерилизовавши сколько кошек, сколько мы их стерилизуем, мы как минимум в половину уже уменьшили численность. Ну, конечно, если бы не домашние разведенцы, которые не стерилизуют домашних.
Особисто в мене наразі вдома, я зараз порахую, в мене дві штучки і три оливки, шість кошенят на притримці. Тобто це ті кошенята, яких я взяла на вулиці і принесла до себе додому, щоб прилаштувати їх. Але з цих шести, п'ять вони були домашніми, тобто їх викинули з дому. Тобто хтось не стерилізує свою кішку і потім просто виносить кошенят на вулицю. Ти б запросила на лапи в руки своїх друзів, знайомих? Звісно, я б їх привела сюди, привезла, притягла, аби вони нам допомагали. Добрі руки віддавали наших кошенят. Машиної перетримки шість тих, яких п'ять домашніх. Бувши домашніх, я б сказала. Всіх запрошувала, своїх близьких родичів, знайомих, друзів. Ще мій чоловік в цьому році дуже допомагає мені в цьому, тому що в минулому році такої підтримки не було. Він бачив в цьому тільки моє якесь, мабуть, часткове таке хобі допомогти, привезти, відвести. А в цьому році він зрозумів, що це вже більше, ніж просто якась хвилина, яка в мене є повільного часу, мого, якого можу провести на дивані. Я допомагаю дівчатам. А що посприяло цьому, як ти думаєш? От зараз ми побачили, що ну, посприяло це, мабуть, тим, що дуже багато безпритульних тварин. Їх дуже жалко, дуже. Вони маленькі, не можуть собі допомогти самі. Це ми робимо за них. І я сподіваюся, що з кожним роком їх буде все менше. Нам можна допомогти фінансово, нам можна допомогти руками, транспортом. Можно взять кого-то на передержку, это очень-очень актуально, потому что животных много, они все находятся вместе, а их надо разделять по домашним передержкам, таким образом быстрее будут забирать, то есть домашних котят, чем котят с улицы. Ну и как бы вообще в нашу команду всегда нужны волонтеры, руки, просто обычные люди, не надо там нам супер-мега, просто обычные люди, которые будут нам помогать делать то же самое, что и мы утром пришли, покормили, дали таблетки и так далее, и вечером другая смена пришла, опять же, дала, все сделала, покормила, убрала и разошлись. И так каждый день, утро начинается не с кофе. Ну або можна якісь інші доручення виконувати, тобто принести або віднести кішечку звідкись в клініку, наприклад. Тому що інколи ми буваємо на роботі всі зайняті, от, а тварина потребує допомоги саме тут і зараз. І бувають такі ситуації, що якщо зараз не взяти тварину і не понести її в клініку, то просто, ну, на жаль, врятувати її не вдасться. Якщо у вас під під'їздом є кошечка, яка постійно, ежегодно, раз в квартал приводить котят, котят много, всі сусіди недовольні, кількість, численность їх не повишається, ви дзвоните нам. Наші номера вказані на Фейсбуці, в Інстаграм, то есть Аня, Маша, Аня, Карина, все наші номера, дзвоните нам і просите стерилізувати бездомну під під'їздну кошечку. Вы ее приносите в клинику, договариваете, перед этим договариваетесь с нами на когда. Вам будет скидка на стерилизацию. Стоит будет стерилизация 500 гривен. Словом, не только люди с кисняшками снимают стресс. Да? И потом звоните нам, относите кошку на стерилизацию. День-два ей нужно, ну, отойти после стерилизации, если есть возможность, то передержать. И потом уже кошка будет жить счастливой жизнью под подъездом. Наприклад, вы минулого року в мене є один будинок, де я особисто 20 кішечок безпритульних віднесла на стерилізацію. Тобто це з одного подвір'я 20 тварин. Якби ці 20 народили ще по 4, а потім ці ще по 4. Тобто дуже важливо носити і стерилізувати для того, щоб зупинити взагалі проблему безпритульних тварин.